Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Вілиша. Подайте на лікування. Ужгород просить сироватку від дифтерії у сусідніх областях і навіть у Індії. Коли хворі отримають ліки? Документ у смартфоні. Посвідчення водія і техпаспорт не обов'язково буде мати при собі. Як працюватиме новація? Нехай інші воюють. Трамп пояснив, чому відводить американських солдатів із Сирії. Яка країна наступна? Ціль – канцлер. Німецькі спецслужби заявляють, що запобігли терактові у будинку Меркель. Кого підозрюють? На Донбасі обстріляли цивільних. За даними штабу Об'єднаних сил, бойовики поцілили з гранатомета у працівників підприємства «Луганськвода», які саме проводили ремонт у районі залізничної станції Кондрашівська. Поранених двоє. Є сьогодні постраждалі серед військових. Унаслідок обстрілів на передовій поранено одного бійця. Загалом від початку доби противник відкривав вогонь 13 разів, переважно із гранатометів та кулеметів. Посвідчення водія і техпаспорт у смартфоні. Тепер, щоб засвідчити право на керування машиною, водіям достатньо буде показати патрульним додаток на телефоні з цифровою копією документів. Це має спростити життя власникам авто, у цьому переконані в МВС. Виробити електронні документи можна дистанційно, але за умови, що відцифроване фото водія вже є у базі правоохоронців. А власникам посвідчень ще радянського зразка доведеться замінити їх на нові. За інакшою процедурою українці отримуватимуть і номерні знаки. Після оформлення техпаспорта водій зможе самостійно замовити номер на будь-якому підприємстві. Можна буде вже обрати не той номерний знак, який фізично перебуває в цьому територіально-сервісному центрі, а той номерний знак, який ще не зайнятий і не встановлений на інші транспортні засоби. Тобто не буде вже ситуації, коли вибачте, номерних знаків вашого регіону нема, або вибачте, у нас оскарження процедури закупівлі, яке відбувається майже кожного року, до речі. І, на жаль, ми зараз обмежені у номерних знаках. Спростити одержання субсидій та виправити медичну реформу вимагають в опозиційній платформі «За життя». Сьогодні нардепи від політсили відвідали прифронтовий Слов'янськ. Зустрілися із місцевими жителями і медиками. Більше про це у матеріалі. Майже на 5 тисяч сімей менше, ніж торік, отримують цього року комунальні субсидії у Слов'янську. Це дані місцевого управління соцзахисту. В опозиційній платформі «За життя» вважають, що заявленого урядовцями спрощення так і не відбулося. Наше требування о пониженні тарифів і пониженні ціни на газ, ми предоставили алгоритм, як це потрібно зробити. Вместе з командою опозиційної платформи «За життя» зарегістрували в парламенті такий законопроект і требуємо розглянути його як першочерговий. В бюджеті на 2020 год предусмотреть повышение пенсии, заработных плат, социальных пособий. Мы показали, где взять эти деньги, чтобы у людей была возможность оплачивать свои счета. И процедуру назначения субсидий тем, кто нуждается сегодня в поддержке государства, сделать более простой, понятной, чтобы это не носило такой серьезной нагрузки, и когда тысячи людей не могут получить этой субсидии. Не менше, ніж комунальні питання, турбують містяни проблеми медичні. Лікарі побоюються, що через медичну реформу колишньої влади працівники медзакладів почнуть звільнятися. З 1 апреля 2020 року вступає в дію другий рівень медичної реформи, коли, в принципі, всі учреждения здравоохранения должны будут перейти на условный хозрасчет, когда деньги якобы будут ходить за пациентом. Но при этом сегодня нет четкой методологии, как будут оплачиваться все медицинские услуги. Прийти к грамотной, профессиональной системе страховой, но на 2020 год увеличить финансирование из государственного бюджета на систему здравоохранения, для того, чтобы доступность по лекарствам, по оказанию услуг, повышение заработных плат для врачей, для медицинского персонала. Законопроект щодо реформування системи охорони здоров'я опозиційна платформа «За життя» уже зареєструвала у парламенті. Олег Єрмаков, подробиці, телеканал «Інтер» з Донецької області. Мирний протест підкріплений рішенням Верховного суду. Жителі Луганщини дісталися до столиці, щоб звернутися до уряду і захистити працівників Хімпрому. Що вимагали активісти і чим усе завершилося? Дивіться далі.
Біля стін Кабінету міністрів працівники хімпрому вимагали, щоб податки, які сплачує роботодавець, дійшли до пенсійного фонду, фонду соціального страхування та центру зайнятості, аби людям своєчасно нараховували пенсії, йшов стаж та не було дефіциту коштів у разі непрацездатності. Але особливість цього протесту в тому, що є рішення суду, згідно з яким всі вимоги мали б уже бути виконані. Наші предприятия начали судиться с налоговиками и выиграли вплоть до Верховного суда Украины, который говорит, да, в таких экстремальных случаях можно. Однак рішення суду ігнорують, і тепер кошти, сплачені державі як податки, буквально зависли. Не виплачується людям больничные, более там нетрудоспособности выплаты. У нас даже есть случаи, что человек уже умер и так и не получил этих выплат, потому что деньги не перечислены в фонд соцстраха. Суммы в сотню миллионов гривен. Это огромнейшая сумма. Но, к сожалению, этот механизм до сих пор не работает. Поэтому у нас есть несколько предложений. Первое. Есть решение Верховного суда. Мы считаем априори любое решение суда на территории Украины по новой судебной реформе обязательно к исполнению. Второе. Мы будем обращаться к депутатам Верховной Рады внести изменения в законодательство про сбертооблик, про единого социального внеску в этом разрезе и в сам закон о социальном страховании. У профспілках упевнені, що уряд має мотивувати українців працювати на власну країну, натомість люди змушені шукати роботу за кордоном. Я официально обращаюсь к премьер-министру Гончаруку, к профильным министрам, к новоизбранным народным депутатам. У вас есть считанные дни для того, чтобы заплатить по счетам людям настоящего труда, настоящим людям труда. Тем, кто и создает валовый внутренний продукт, кто бережет настоящие экономические границы этого государства и кто пока месть платит из своего кармана последнее для того, чтобы вас всех прокормить. Народних депутатів України, членів Кабінету міністрів України і всіх-всіх чиновників в цій країні. Якщо наші требування не будуть виконані, ми будемо, перше, прикривати центральні траси країни. За годину до мітингарів вийшов представник уряду, але жодних пропозицій від нього не надійшло. Юлія Жешко, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». В Ужгороді терміново зібрали протиепідемічну комісію. Сироватка проти дифтерії закінчилася. 8 доз вистачило тільки на 4 хворих, а ще 11 людей потребують термінового лікування. У Мінохорон-здоров'я пообіцяли допомогти. Більше про ситуацію розповість Мар'яна Мартин. Третю добу в Ужгороді медики борються з дифтерією. Захворіли 15 студентів іноземців медичного факультету. Зараз вони у задовільному стані, кажуть лікарі. Однак запаси протидифтерійної сироватки вже скінчилися. В Ужгороді скликали протиепідемічну комісію. У нас було 8 доз протидифтерійної сироватки, яку ми вчора використали на 4 хворих. Але ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я. Обіцяють нам допомогти сусідній області. Засідали з цього приводу і в Києві. В Міністерстві охорони здоров'я запевнили, передадуть Закарпаттю необхідну сироватку якнайшвидше. Орієнтовна потреба регіону у сироватці на даний момент складає 20 флаконів, що буде перекрито до кінця поточного тижня за шляхом перерозподілу з сусідніх областей. Говорячи про наявність сироваток загалом по Україні є 192 флакони сироваток. В минулому році Україна використала для лікування 10 хворих 46 флаконів. Тобто загалом по Україні забезпеченість достатня. Представники Ужгородського національного університету звернулися і в посольство Індії з проханням допомогти із сироваткою. Дипломати пообіцяли привезти 100 флаконів. У виші тим часом запровадили обмежувальні заходи. Карантин є частковим. І на сьогодні ми маємо обмеження навчального процесу на медичному факультеті із англійською мовою навчання. Медики продовжують перевіряти усіх, хто контактував із хворими. У гуртожитках обладнали кабінети для щеплень. Вакцинуватися зобов'язали і студентів, і викладачів. Безкоштовно для всіх. Лікарі розповідають, що за останні кілька днів жителі Ужгорода масово звертаються за щепленням. За 3 години сьогоднішнього дня вже 450 жителів міста провакциновано.
Тому, звичайно, жаль, що це має бути така ситуація для того, щоб ми все ж таки почали виконувати закони України і все ж таки берегти своє інфекційне здоров'я. Завдяки такій кількості охочих, кажуть медики, вдасться уникнути поширення недуги. Проте епідемічна комісія звернеться до керівників усіх підприємств міста, аби ті зобов'язали своїх працівників зробити щеплення. Особлива увага закладам громадського харчування та транспорту. Дуже немаловажний чинник – необхідність дотримувати режиму провітрювання, вологового прибирання, дотримання правил особистої гігієни. Хочу сказати, наприклад, збудник дифтерії може виживати в пилу до 6 місяців. Лікарі наголошують, дифтерія – особливо небезпечне захворювання дихальних шляхів. Симптоми подібні до ангіни, проте у горлі сірий наліт. Смертність у тяжких випадках сягає 50%. Найдієвішим засобом вберегтися є щеплення. Імунітет починає формуватися через 2 тижні після ін'єкції. Дифтерія – це керована інфекція. Для того, щоб не було у суспільстві, у любому, не було, наприклад, дифтерії, корі і іншої керованої інфекції, потрібно прищепити 95%, не менше, як 95% населення. Щеплення від дифтерії необхідно робити кожні 10 років. В МОЗі зазначили, на 1 жовтня у медзакладах країни є майже 5 мільйонів доз вакцини. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. І як повідомляють ЗМІ, дифтерія вже з'явилася у Києві, захворів учень молодшої школи. Про це пише інтернет-видання «Страна.UA» з посиланням на матір однокласника хворого хлопчика. У школі, яка розташована у Дарницькому районі столиці, оголосили карантин. За словами жінки, дитина зараз у лікарні, її стан стабільний. Ми стежимо за цією темою і завтра очікуємо на офіційні коментарі. На Черкащині жителі однієї з громад відчайдушно борються за місцеву лікарню. Там закрили і перевели до райцентру 3 відділення. Селяни проти такої реформи, адже тепер до медиків їм доводиться добиратися за 20 кілометрів. Більшості пацієнтів це просто не під силу. Більше знають мої колеги. Від самого ранку у стоматолога Оксани Ташак повно роботи. Щодня до неї в черзі до 20 пацієнтів із навколишніх сіл. Найближча стоматологія – від Ротмістрівки за 17 кілометрів у Смілі. Ротмістрівка, обслуговується Ковалиха, Куцівка, Носачеві, Мельниківка. Це у нас участок, наша ветка. Стоматологічне відділення, лабораторія, рентген і кабінет ЛФК – це все, що за останні 10 років залишилось від колись повноцінної Ротмистрівської лікарні. Реформа 2010 перетворила її на структурний підрозділ Смілянської райлікарні, а під час чинної закрили ще й паліативне, терапевтичне та інфекційне відділення. Отут знаходилися неврологічні палати. Отут, дивіться, все ліжечка ще стерегли. Дівчатки старалися. Колишня голова Ротмистрівки Людмила Святченко розповідає, до того, як село стало частиною ОТГ, не раз доводилося відстоювати лікарню усім селом. Та вже 2 роки, як доля медзакладу турбує жителів і сусідніх населених пунктів, що входять у об'єднання. Для людей це зручно. Зручно географічно вона розташована. Зручний під'їзд, прекрасне обслуговування. Для людей це все для людей робиться. У Ротмистрівці вже влаштували не один мітинг. Люди намагаються відновити в лікарні відділення, які торік закрили. У Смілянській райраді запевняють, відділення не закрили, а перевели разом із персоналом у район. Утримувати їх на відстані дорого, і до того ж об'єднана громада на їх фінансування не виділила за 2 роки ні копійки. Існує закон про ОТГ, де сказано в тому числі, що всі заклади освіти і медицини ОТГ повинна брати на свій баланс. На жаль, на сьогоднішній день голова ОТГ відмовився вже котрий рік брати на утримання будівлю Ротмістрівської лікарні. Просто ми йшли з того приміщення, бо то, що утримання того приміщення обходилось дорожче, ніж утримання цього приміщення. Голова намагається заспокоїти селян, мовляв, їхня лікарня стане тільки кращою. Найближчим часом ОТГ візьме на баланс приміщення і навіть відкриє там центр первинної медико-санітарної допомоги. Хоча такий центр уже рік, як функціонує в сільській амбулаторії. Реформа первинної ланки закінчилась. У вас, якщо у вас громада існує з 18-го року, у вас вже тут має працювати ПМСД. Воно
Де воно? Воно ж працювала тут, вторинна медицина тут була. Вона вторинна медицина тільки прийшла, вона недавно пішла, вторинна медицина. Де сімейні лікарі у вас сидять? Ну як, ось тут сидять. Да, а чому ПМСД не створено? Конструктивного діалогу в селян із головою громади не вийшло, тож люди готові збиратися знову для масштабної акції протесту. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаська область. 28 жовтня в Україні відзначатимуть 75-ту річницю звільнення України від фашистських загарбників. Напередодні цієї дати у Дніпрі привітали тих, хто визволив місто від нацистів. Ветеранів щороку менше. Нині їх у місті близько сотні. І з деякими поспілкувалися наші кореспонденти. Василь Орендов від самого ранку готувався зустрічати гостей. Навіть дістав урочистий піджак із медалями й орденами. З праздником вас. Ну, бойові гвоздики, ви ж розумієте, без них ну ніяк не можна. Ну і, звісно, подарок. Коли почалася війна, йому було 17. Бойових речення було під час форсування Дніпра. Рідне місто звільняв у складі 36-ї армії 3-го Українського фронту. Про бойовий шлях ветеран може розповідати годинами. Пішли через Дніпро, через по цьому мостику і пішли освобождати город Дніпропетровський. Понятно. Да, і дійшли от там із боями, я пішов і йшов аж до Кривого Рога. Ось під Кривим Рогом я був ранений. З орденами на грудях гостей зустрічає і підполковник танкових військ Анатолій Старушко. Показує найголовнішу для нього нагороду – медаль за форсування Дніпра. Чоловік тут народився і виріс, а в 17 випало на долю звільняти рідне місто від загарбників. Рано утром сильний туман був, і от ми під прикриттям цього туману переправились. Німці нам рано утром, вони нас не чекали, тому що ми коли вирвались в їхні бліндажі, так у їх ще на селах стояв чай, а некоторі німці за пулеметом лежали. В нижньому білі не успіли вирватися. І пішли на город, по дорозі на город Кривий Рог. Форсування Дніпра тривало з 24 серпня по 23 грудня у 43-му. За звільнення міста віддали свої життя понад 5 тисяч бійців. Тих, хто тоді вижив, нині у Дніпрі не більше як 100. До ветеранів у обласному осередку політичної партії «Опозиційна платформа за життя» завітали в рамках акції «Дякуємо за життя». Я, як дочь ветерана Великої Отечественної війни, сьогодні признаю свою вину, тому що ми не уберегли мир, який нам подарили наші отці і діди. І вони завіщали нам беречь цей мир, тому що мир – це саме основне в країні. І наша політична партія, опозиційна платформа за життя, виступає за мир в країні. Як його можна сьогодні достичь? Тільки сів за стіл переговорів. Мир в країні нам нужен сьогодні і зараз. Щоб було будущее у наших дітей, щоб старики жили достойно, щоб ми чувствовали, що наша страна і наше государство захищають наші права. І ми будемо такі акції продовжувати із дня в день. Ветерани завжди готові розповісти про життя до та після війни, але тяжко зітхають, коли мова заходить про бойові дії, що вже 5 років тривають на сході країни. І саме основне, нам зараз треба закінчити війну. Закінчити. 25 жовтня обласна організація партії «Опозиційна платформа за життя» проведе урочистий захід для ветеранів війни Дніпропетровської області з нагоди 75-ї річниці визволення України від нацизму. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці телеканал Інтер, Дніпро. Трамп виводить війська. Президент США у спеціальному телезверненні оголосив, американці покинуть Сирію. Що ще сказав, чого прагне і чому його промова шокувала багатьох співгромадян. Дмитро Анопченко дивився виступ першої особи США.
рішення настільки серйозне і, більше того, настільки здатно вплинути і на рейтинг самого Трампа, і на електоральний настрій в цілому, що президент повідомив про нього не в інтерв'ю журналістам, які він роздає практично щодня, а в спеціальному телезверненні до країни і нації. Сказав, хай хтось інший тепер б'ється за цей залитий кров'ю пісок. Зібравши у так званій дипломатичній залі Білого Дому найближчих членів своєї команди, зокрема, поруч стояв держсекретар Помпео, Дональд Трамп виступав близько 15 хвилин. Повідомив, американці таки уходять із Сирії. Ми витратили 8 трильйонів доларів на війни на Близькому Сході, але ніколи по-справжньому не намагалися в них перемогти. І навіть коли всі ці гроші вже витрачено, всі життя втрачено, цей регіон є менш безпечним і стабільним, ніж до початку цих конфліктів. Туреччина, Сирія і курди воювали століттями, і ми зробили для них задосить, тож тепер йдемо геть. Трамп пояснив, Вашингтон хіба що лишить під своїм контролем нафтові родовища на північному сході країни і згодом вирішить, що із ними робити. А щодо стабільності, яку забезпечували американські війська, то президент тепер закликає інші країни регіону допомогти Сирії та Туреччині контролювати кордон між ними. Це телезвернення показало у президента Трампа від любові до ненависті один крок і в зворотньому напрямку те саме. Ще не так давно він погрожував Туреччині економічними санкціями, казав, зруйнує їхню економіку, критикував Ердогана, а тепер в цьому телезверненні наговорив йому компліментів і повідомив, Сполучені Штати знімають санкції з Туреччини. Трамп оголосив, найближчим часом хоче зустрітися з Ердоганом. Несподівано, і це після всієї критики, назвав його людиною, яка любить свою країну і робить для неї правильні речі. Всі санкції проти Анкари розпорядився скасувати, але зберігає за собою право передумати. Тобто санкції знімуть, якщо тільки не станеться щось, що нам не сподобається. І це підсумок роботи, яку зробили ми, США, а не жодна інша країна. Отже, план запровадити величезне мито на турецькі товари відкладають. Але, натякають, він все ще існує і може бути реалізований, якщо справи підуть не так. Проте з виступу Трампа, з його тональності, зі слів, які він обирав, було зрозуміло, він не хоче конфронтації. І задоволений тим, що проблема, яка могла перерости у новий військовий конфлікт, що охопив би весь регіон, вирішується зараз без активної участі Сполучених Штатів. Коли ми наказуємо американським підрозділам іти у бій, то маємо це робити тільки коли це відповідає нашим національним інтересам. Коли у нас є чітке бачення, план, як перемогти і як відійти назад. Ось що потрібно. Американська преса пише, все, що відбувається, це через вибори. І це дійсно так. До голосування рік, і президенту Трампу потрібно показати виборцям, що він виконує ті обіцянки, які давав, коли балотувався. Саме тому збудують велику мексиканську стіну. Саме тому зараз і виводять війська із Сирії. І, скоріш за все, до кінця року американці покинуть ще одну країну. Як варіант, Афганістан. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Скандал у Державній митній службі. Громадські активісти звинуватили голову відомства Максима Нефьодова у провалі реформ і покривання корупції на митниці. У чому саме підозрюють чиновника і про які суми йдеться, про це у нашому матеріалі. Затримки вантажів і безпідставні відмови у розмитненні. За даними ЗМІ, з часу призначення нового керівника митної служби Максима Нефьодова, держава недоотримала від митниці понад 15 мільярдів гривень, а скарги від підприємців зросли наполовину. Найбільш кричуща ситуація на одеській митниці. Одеська митниця, за нашою інформацією, і надалі продовжує побори з власників вантажу. Приблизно сума цих поборів в місяць складає до мільйона доларів. Складається таке враження, що фактично реформ немає, а просто відбувається в піар. Неодноразово у ЗМІ з'являлася інформація щодо зростання корупції на Закарпатті після призначення керівником обласної митниці скандального Василя Поїзда, якого пов'язують із екс-міністром доходів і зборів, наближеним до сім'ї Януковича Олександром Клименко. Люди, які, в принципі, і поставили Нефьодова на цей пост, зараз відновлюють свої сили. Розставляються люди для того, щоб відновити потоки, скажімо так, чорного нала, который они завозят из-за рубежа в Украине.
У громадській організації «Стоп корупції» заявляють, що вже неодноразово до них зверталися підприємці, від яких на митниці вимагали хабар. Тим часом обсяги нелегальної продукції, яка потрапляє в країну без перевірок в обхід бюджету, зросли у рази. Є відповідні люди, посадовці, які збирають такі кошти із різного роду підприємців і людей, які взагалі пересікають кордон. Тобто це можуть бути із лісу, із цигарок. Тобто збирається не самих цигарок, а самих автотранспортних засобів. Цифра ця сягає $300 з автомобіля. Ми знаємо про стягування із різних митних операцій, нелегальних, на самій митниці, одній з близько $1 мільйона за місяць. Потім ці кошти піднімаються вище і розподіляються між тими, хто моніторить і являється негласними кардиналами, сірими кардиналами, які здійснюють контроль за митною схемою. На думку активістів, це свідчить про провал або небажання проводити нові реформи у державній митній службі. Можна прямо стверджувати, що до цієї схеми і до побудови взагалі цих схем мають відношення чиновники, які на даний час очолюють митниці в області, в районі. Ті реформи, які заявлені на даний час, як на нас, вони імітуються. Імітуються в якому контексті? Немає системної боротьби з контрабандою апріорі. Всі заявлені реформи, які були, вони поки що або не дійшли тієї точки, яка би принесла якийсь результат, або вони не спрямовані на досягнення цього результату. Виявляється, що і сам новопризначений голова митної служби є фігурантом гучної кримінальної справи. У Нацполіції та СБУ підозрюють Максима Нефьодова у можливому відмиванні грошей за кордоном, коли він ще займав крісло заступника міністра економічного розвитку у 2015 році. Мова йде про скасування санкцій для понад 60 компаній, які вчасно не отримали валютну виручку за експортовані товари. За даними ЗМІ, ще у 2016 році правоохоронці передали дані кримінального провадження у Генпрокуратуру. Утім, хід справі там чомусь не дали. На якому етапі зараз перебуває розслідування і чи буде доведено справу до суду? Відповідний запит ми надіслали у Генпрокуратуру і обов'язково розкажемо про це. Тим часом громадські активісти вимагають від правоохоронців негайно перевірити можливі факти корупції на митниці. Оксана Григорєва, Леонід Таборін, подробиці, телеканал Інтер. У Сполучених Штатах після часткової легалізації канабісу розробники працюють над приладами, які б визначали наявність в організмі людини марихуани. Деякі винаходи вже віддали на тестування поліції. Що з того вийшло, дізнаємося від Ірини Іванової. Звичайне дорожнє патрулювання в Каліфорнії. Поведінка одного з водіїв на нічній трасі викликає підозру в офіцерів. Його перевіряють звичним алкотестером. Результат негативний. Чоловіка варто було б відпустити. Однак цього вечора в арсеналі поліцейських є ще один прилад, який вони застосовують у тестовому режимі. Дякую, що погодилися на експеримент. Ви дали зразок дихання для аналізу на наявність марихуани у вашому організмі. Тест показав позитивний результат. Це означає, що конопля впливає на вашу здатність вести авто. Прилад створила і вже тестує компанія з Каліфорнії. Це один із 10 штатів, де нещодавно легалізували вживання конопель. Ще понад 30 американських штатів дозволяють використовувати марихуану за призначенням лікаря. Проте приладів, які б на місці перевірили, чи вживала людина канабіс, на ринку досі немає. Я заснував цю компанію 6 років тому, коли стало зрозуміло, що легалізація марихуани вже не за горами. Але право завжди має означати відповідальність. Потрібен баланс між захопленням людини і безпекою інших. Ніхто ж не хоче, щоб кранівник, який працює на висоті 50-поверхового будинку, курив косяк, чи щоб лікар під кайфом рятував життя пацієнтові. Такі прилади розробляють також у Піттсбургу, а ще в сусідній Канаді. Технологія для визначення наявності марихуани в легенях схожа на ту, яку застосовують у тестах на вагітність, а отже перевірена часом. Проте цей аргумент не переконує противників легалізації марихуани. На їхню думку, такі прилади створювати марно. Як я розумію, жодна з компаній, яка заявляє, що досягла успіху в цій справі, не надала переконливих досліджень про те, як саме марихуана впливає на стан людини. Інакше кажучи, досі ніхто не знає, скільки треба викурити травички, щоб настало наркотичне сп'яніння. А якщо поліція та роботодавці просто хочуть дізнатися, чи вживала людина канабіс, то такий мотив, на нашу думку, взагалі неприйнятний. Попри критику, перші тестери для марихуани надійдуть у вільний продаж наступного року. Вони здатні за самим лише подухом людини визначити, чи вживала вона канабіс за останні кілька годин. Але чи стануть такі прилади обов'язковими в роботі дорожніх патрулів – ще питання. В американському законодавстві не прописано, який допустимий поріг наявності конопель в організмі людини. Тож поки що будь-який штраф можна буде оскаржити в суді.
Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Брекзит знову на паузі, хоча до запланованого дня виходу Великої Британії із євроспільноти залишився рівно тиждень. Чому мовчать Лондон і Брюсселі, коли чекати закінчення цієї епопеї, розповість Світлана Чернецька. Жодних новин щодо Брекзиту. Лондон відклав ухвалення будь-яких рішень щодо виходу країни з ЄС. Тут чекають наступного кроку Євросоюзу. У Брюсселі ж вирішують, чи дозволяти перенесення дати Брекзиту. Почекаємо рішення наших друзів та партнерів з ЄС на запит парламенту щодо відтермінування. Хоча я не думаю, що британці дуже до цього прагнуть, я особисто точно не хочу цього. І досі вірю, що в інтересах нашої країни та демократії вийти з ЄС саме 31 жовтня. У Брюсселі розгублені. Тут теж хочуть нарешті завершити справу з розлученням. Але не шляхом жорсткого Брекзиту. То, щоб уникнути розірвання відносин без домовленостей, готові відкласти дату виходу. Щоправда, це має бути рішення всіх 27 країн-членів ЄС. Залишається тільки переконати Францію. Французька позиція така: ми не можемо без кінця переносити день Брекзиту і просто спостерігати за процесом, який зрештою стоїть на місці. Ми підтримаємо відтермінування лише в тому разі, якщо чітко розумітимемо його причину. Час покласти край цій невизначеності. Європа думає вже 5 днів. Саме стільки часу минуло від моменту надсилання листа з проханням про відтермінування. Найімовірніше, Брюссель усе-таки погодиться перенести дату Брекзиту. Це стане відомо вже завтра. Президент Європейської ради Дональд Туск досі проводить консультації з лідерами 27 країн ЄС щодо прохання відтермінувати вихід Британії до 31 січня 2020 року. Для нас насамперед важливо, щоб Лондон пояснив наступні кроки. Варіантів у Бориса Джонсона небагато. Один із наймовірніших – оголошення дочасних виборів. Мовляв, оскільки парламент чинить опір його рішенням, то його просто розпустять. Щоправда, це буде геть нелегко. Заковика у тому, що згоду на проведення дочасних виборів має дати сам парламент. А більшість депутатів вважають, що у розпал Брекзиту це недоречно. І навіть якщо прем'єр оголосить вотум недовіри самому собі, все одно не факт, що дійде до виборів. Адже у такому випадку опозиція має право сформувати перехідний уряд на чолі із новим прем'єр-міністром. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу Інтер. Нові подробиці у резонансній справі про вантажівку із тілами, яку виявили у передмісті Лондона. Як заявили у поліції, усі загиблі громадяни Китаю. Вони замерзли у рефрижераторі, де температура може спускатися до 25 градусів нижче нуля. Ваговоз прибув у Великобританію із бельгійського Зебрюгге, а в Західну Європу потрапив із Болгарії. Досі невідомо, скільки часу автомобіль перебував на території Бельгії і чи знав водій, який вантаж він везе. Його досі допитують. Щодо контрабанди людей, наразі зроблено недостатньо в плані безпеки і задля захисту автомобілів з усієї Європи. Нам потрібно більше співпрацювати з європейцями. Але з огляду на Брекзит, зараз під питанням, чи зможемо ми достатньо вплинути на те, щоб ситуація змінилася. Теракти біля помешкання Ангели Меркель і Берлінського кафедрального собору. Такі напади міг планувати тунісець Аніс Амрі. Саме він 3 роки тому влаштував атаку у Берліні. Про це сьогодні повідомили німецькі ЗМІ. Наскільки серйозною була загроза, з'ясувала Тетяна Логунова. Сенсаційна інформація майже через 3 роки після теракту на Різдвяному ярмарку Берліна. Німецькі ЗМІ отримали доступ до секретних матеріалів силових структур і повідомили. Аніс Амрі, який скоїв той напад, придивлявся і до інших потенційних мішеней. У його мобільному телефоні знайшли кілька підозрілих знімків, зроблених незадовго до теракту. На селфі тунісець позував на тлі будівель, які добре відомі німцям. Серед них Берлінський кафедральний собор і будинок, в якому мешкає канцлер Німеччини. Свою приватну адресу Ангела Меркель особливо не афішує, але й не приховує. Канцлер Німеччини мешкає на 3-му поверсі цього будинку у центрі міста. Спеціальної охорони тут немає, хіба що вулицю постійно патрулюють 2 поліцейських. Чому Амрі фотографувався саме біля помешкання Ангели Меркель і кафедрального собору, силовики достеменно не знають. Але не відкидають, що робив він це з метою організувати теракти. Тобто визначив кілька ймовірних цілей, а потім придивлявся і обирав одну.
Інформацію, яку оприлюднили ЗМІ, силовики не коментують. Так само не відповідають і на запитання, чому мовчали про ці підозрілі знімки протягом 3 років. Теракт, який організував і здійснив Аніс Амрій, стався 19 грудня 2016 року. Тунісець на вантажівці на великій швидкості в'їхав на різдвяний ярмарок Берліна і почав таранити торгові ядки. Під колесами фури загинули 11 відвідувачів. Серед них і сімейна пара з України, яка давно емігрувала до Німеччини. Ще більше 50 людей отримали поранення. Амрій вдалося втекти. За 4 дні його застрелили поліцейські у передмісті Мілана. Відповідальність за теракт взяло на себе угруповання «Ісламська держава». Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Історична подія. В Іспанії провели ексгумацію тіла диктатора Франциско Франко. Із меморіального комплексу його перенесли на сімейне кладовище. Довкола перепоховання Франко в Іспанії досі точиться дискусія. Одні вважають це примиренням, інші – кроком до розколу у суспільстві. Чому так, розкаже Катерина Єлісєєва. У долині загиблих неподалік від Мадрида поховані 30 тисяч жертв громадянської війни. Понад 40 років тут був і мавзолей Франциско Франко. Від самого ранку тут посилені заходи безпеки. На церемонію прибули священик, експерт-криміналіст та 22 родичі Каудильо. Труну з останками перемістили в катафалк. Для транспортування прибув вертоліт. Через місце поховання Каудильо в Іспанії роками точилася дискусія. Ультраправі вважали могилу мало не святинею, а нащадки жертв диктатури обурювалися. 21 жовтня суд дозволив уряду перепоховати тіло. Сім'я диктатора проти. Це профанація з боку уряду та церкви. Я просто у гніві, бо вони пішли на такий підлий крок, як ексгумація, лише заради пропаганди та політичної вигоди, щоб здобути кілька додаткових голосів на виборах. Такої ж думки і дехто з прихильників Франко. У Мадриді кілька сотень людей вийшли на протест проти перепоховання. Кажуть, історію варто поважати, а померлих не чіпати. 70 років тому у нашій країні тривала громадянська війна. Половина Іспанії була на одному боці, інша на другому. Тепер уряд показує, хто хороший, а хто поганий. Це є третя рана і знову розділяє суспільство. Після смерті Каудильо, поступово здобуваючи демократію, Іспанія забувала події диктатури. Злочини анулювали законом про амністію, жертвами війни визнали представників обох сторін. Прем'єр-міністр Іспанії вважає, необхідно не тільки забуття, а й прощення. Сьогодні Іспанія виконала обіцянку, яку собі дала. Ми поклали край моральному приниженню через могилу диктатора у громадському місці. Ми зробили крок до примирення на основі свободи і демократії. Це наші спільні цінності. Віднині могила Франциско Франко на цвинтарі Вельпардо біля Мадрида. Раніше там була похована його дружина. Катерина Єлісєєва, подробиці, телеканал «Інтер». Геловін під забороною. Депутати Рівненської міськради рекомендують скасувати святкування Відьомської ночі у місті. Ініціювали рішення християнські конфесії. Їх налякала реклама одного із торгових центрів. На ній дівчина із порізаними венами та закривавленим обличчям. І, за словами ректора Рівненської духовної семінарії, подібна реклама закликає до суїциду і насилля серед молоді. Натомість обранці пропонують усіляко підтримувати традиційні українські свята. Мультфільми власноруч створюють діти у Вишгороді. Там при товаристві Червоного Хреста працює спеціальна студія. Усі мульткартини на важливі соціальні теми. Як народжуються пластилінові стрічки, бачила Катерина Сривкова. Усе починається з обговорення сценарію та розподілу ролей і завдань. Хто буде стучати? Пластилінові герої та саморобні декорації. Малеча створює черговий короткометражний мультфільм. Цього разу про те, як любов може подолати страх, а часом навіть врятувати життя. Поліна та Соня виліплюють головного героя. А черепашки, которая застряла, и ей хотят помочь люди, но она некоторых боится, а потом залазит кому-то на ручку и уже перестает бояться. Сейчас очень много очень таких замкнутых в себе людей, ну, и они, как сказать, они такие замкнутые, что если даже хочешь им помочь, то они не открываются, а просто убегают.
Коли все готово, розпочинається найцікавіше. Персонажів беруться оживляти. Ми не знімаємо мультик. Фотографуємо, потім соєдиняємо. Подожди минуточку. Давай фотографуємо. Готові стрічки викладають на сторінці у Фейсбуці. Під час занять вони навчаються створювати сценарій, створювати персонажів, декорації. Потім вони вчаться анімувати їх. Вони вчаться командній роботі, мілка моторика в них розвивається. Світлана тут генераторка ідей. Усі сценарії для мультиків пише саме вона. Каже, спочатку розширювати студію не планували. Утім, тепер заняття можуть відвідувати усі охочі. Спочатку це було як психосоціальна підтримка для діток неповних сімей. В нас були дуже скуті діти. Був хлопчик, який приймав участь в озвучці, і саме в цій озвучці ми почули його голос вперше. Це була наша перемога. Почати із самих-самих найменших, з наших дітей, показати, що таке доброта, любов, повага та милосердя до ближнього. За кілька місяців діти разом з волонтерами вже встигли створити понад десяток коротких мультфільмів. Усі вони про небайдужість, взаємодопомогу та милосердя. Зупинятися на цьому не збираються. Усі гуртом вже думають над сценарієм наступної стрічки. Катерина Сривкова, Сергій Коваль, телеканал Інтер. Які новинки показали на автосалоні у Токіо? Навіщо американські науковці навчили пацюків керувати автомобілями? І де відбувається міжнародний зліт паяців? Про це та інше у нашому огляді. Негода у Франції. Щонайменше троє людей стали жертвами повеней на півдні країни. До підтоплень призвели аномальні зливи. Напередодні там випала двомісячна норма опадів. Річки вийшли з берегів, під водою опинилися дороги і автомобілі. Близько тисячі людей довелося переселити в тимчасові притулки. У регіони лиха відрядили 2000 рятувальників. Стихія вирувала також в Іспанії та Італії. Загинуло троє людей. Лісові пожежі охопили Північну Каліфорнію. Палають близько 4000 гектарів зелених насаджень. Вогонь шириться швидко через сильний вітер. Його швидкість понад 120 кілометрів за годину. За словами пожежників, за таких умов кожні 3 секунди вигорає територія площею з футбольне поле. Найбільше загоряння в окрузі Сонома, центрі виноробства у штаті. Майже 2000 тамтешніх жителів довелося евакуювати. А штат Колорадо засипало снігом. Хурделиця почалася вночі і не вщухала до ранку. У деяких районах товщина покриву сягнула 30 сантиметрів, а температура опустилася до мінус 6. Уранці синоптики порадили водіям не послуговуватися приватним транспортом, адже дороги не встигали розчистити від заметів, а подекуди шляхи вкрилися кригою. Google анонсував квантовий прорив у виробництві комп'ютерної техніки. Компанія розробила найновітніший процесор Sycamore і офіційно підтвердила, він здатний за 200 секунд виконати операції, на які найпотужнішим комп'ютерам знадобиться 10 тисяч років. Принципова відмінність – новинка оперує якісно іншими фрагментами даних. Тим не менш, процесор поки що може виконати лише одне обчислення, тож практичні задачі квантові комп'ютери вирішуватимуть ще не скоро. Найновітніші розробки флагманів автомобілебудування показали в Токіо. Найбільший інтерес викликали новинки серед електрокарів і машин з водневими двигунами. Їх показали одразу кілька концернів. Попит на машини підігріває світове занепокоєння швидкими кліматичними змінами. Приміром, Японія до Олімпійських ігор наступного року планує закупити 100 водневих автобусів, а також удосконалити заправну мережу для такого транспорту. Щури за кермом. Американські науковці навчили пацюків кататися на крихітних автомобілях. І з'ясували, це допомагає тваринам розслабитися. І чим складнішим маршрутом їхали піддослідні, тим менше гормонів стресу виробляв їхній організм. На думку вчених, таке відкриття у майбутньому допоможе лікувати психічні розлади в людей, зокрема шизофренію та депресію. Майбутнє під сумнівом. Інсталяцію з 300 тисяч пластикових пляшок створив індійський митець Хусейн Сагар. На озері в місті Гайдарабад виклав із непотребу величезний знак питання. Каже, хоче, щоб люди замислилися над тим, як багато пластику викидають. В Індії це одна із найгостріших проблем. Країна входить до двадцятки світових лідерів за обсягом пластикових відходів.
Столиця сміху. У Мехіку розпочався міжнародний з'їзд професійних паяців. Прибули 500 артистів із 14 країн світу. Відкривали зібрання парадом циркачів, щоб розважити публіку. Далі у програмі серйозні заходи. Обмін досвідом, семінари, майстер-класи, закупи костюмів і гриму. Таку подію щороку влаштовують лише в мексиканській столиці. Адже в місті офіційно зареєстровані 10 тисяч клоунів, по одному на 900 жителів. Цей показник – один із найвищих у світі. Це всі новини на сьогодні. Підсумки цього тижня завтра о 20:00 підіб'є Олексій Ліхман. Побачимось.